Усім привіт, я Алекс, і ми продовжуємо нашу диверсійну діяльність місії «Український диверсант». Останнє наше завдання успішно завершене. Ось там щось горить і палає. Це говорить, що все успішно. Ось ми, здається, відірвалися від переслідувачів, які, можливо, були. Ну і давай поглянемо на мапу, що будемо робити далі. Ось тут ми були, так, і треба десь от сюди, тому що тут знаходиться ферма, про яку нам один із контактів розповідав. Також ми бачили, що звідти щось стріляло, так що давай туди і рухатися. Ось тут у нас ще є три контакти, які ми не бачили, тому давай туди десь і рухатися. Ось, можливо, нам нададуть ще якусь інформацію. Ну і в дорогу. Так, пройдемося спочатку ось тут. Це, напевно, якийсь садок. Як мінімум, дерева. Як це нібито садок. Ну і плюс це ж у нас село. Тому логічно, що це садок. Сподіваюся, що тут це гаразд росте. Може якесь яблучко спіймати? Ні, треба працювати. Добре, напевно, що ми все ж маємо завдання в одній точці, в іншій, що все не поряд. Тому що якраз поки ми зробимо щось в одній місцині, прийдуть вороги, будуть шукати, хто, де, що, а ми вже інші. Ось, тому знову приміщаємося. Сподіваюся, що ми там знайдемо те, що нам потрібно, тому що це, звичайно, не 100% інформація, але нам якраз її надали. По дорозі у нас буде інформатор, цей дідусь, який в нас там був. Давай ми швидесенько переберемося, перебіжимо через це поле. Тому що невідомо, що там. Ось там уже ферму бачимо. Ось там бачимо, цей дідусь стоїть. Так. Зараз пройдемо сюди швидесенько. Тому що, як мінімум, тут, я думаю, що безпечніше поблизу хатин, чим там, чомусь мені здається. Так, ну що ж, рухаємося. Ще 200 метрів нам залишилося до наступного контакту. Дивно, чому цей дідусь так і стоїть. Нікуди не пішов. Друже, йшов би додому, чи що? Дякую за допомогу. Сподіваюся, що ця допомога нам допоможе. Це він якраз, здається, ще й розповідав про це. Так. Ну, йдемо далі. О, яка хатина. З цим дах, який... Так, і тут щось у нас дуже багато світла. Занадто багато. Сподіваюсь, там не стоїть ніяка техніка. Тут всяке може бути. Щось мені не подобається, стільки світла. Що за... Здалося. Але там все ж був. Можливо, він просто слухав? Посеред ночі? В полі? Ага, слухав. Дивно. Несподівано. Несподівано. А я тільки сказав, що там безпечніше може бути. Ось тобі безпечніше. Так, тут проходу немає. Так, давай сюди. Так, ну і десь ось там повинен бути ще один контакт. Сподіваюсь, він нам надасть потрібну нам інформацію.
А то щось останнє якось не дуже. Надавали її нам? Ага, ось він. Здоров, друже! Не бачив якоїсь підозрілої техніки військової? В вашому селі, а? Да не знаю нічого, не вів нікакої техніки. Я зрозумів. Користі з тебе. Так, ну що ж, давай поглянемо. В принципі, давай, напевно, тоді пройдемось по цих контактах, а потім уже підемо до ферми. Давай шудесенько перебіжимося. Ось це буде доцільніше. Так, нікого. Дивіться, нікого. Все тихо. Так. Ох, тут відкрита місцевість. Це, напевно, не дуже добре. Ну добре, ми швидесенько переберемося. Щось тут занадто відкрита місцевість. Щоб ми знали просто, куди зразу йти. Ферма – це зрозуміло, але там ще багато всього, окрім ферми, напевно, повинно бути. Село-то велике, виявляється. Так, а тут ще гірше. Все просто дуже відкрито. Так, ну що, пішли, побігли. Давай. Дивимося. Можуть бути якісь патрулі. Нагнали то вони тут. Ого, скільки! Всього. Там чи світиться. Хоча тут сидить і просто світиться. Тому не факт, що це, можливо, техніка. Можливо, просто світиться. Хтось чи не спить посеред ночі. Чому б її? Нормально. Так. А, це, напевно, контакт. Не бачу зброї у нього. Не бачу зброї. Значить, все повинно бути гаразд. Хатини. Так. Друже, не бачив техніки тут у вас в селі? А? Да не знаю нічого, не вів нікакої техніку. Я зрозумів. І ти туди ж. Так, ну що ж, дивимось тоді на останній, який у нас є. Це от сюди. Сподіваюсь, він хоча би щось нам надасть корисне. Тому що щось якісь нехороші люди, я би сказав. Не хочуть допомагати, хоча з іншої сторони. Та з якої сторони? Допоможіть, в принципі, і все. Так, що там? Знову кози? Серйозно? Ні, це, здається, овечки навіть, а не кози. Це, до речі, хороший знак. Ми пам'ятаємо, що два товариші, які займалися подібним, нам допомогли. Хоча, що в них за місія така? Вночі пасти кози. Та й овечки, це дійсно овечки, це не кози. Ну, сподіваюся, тут ми отримаємо те, що нам потрібно. І зможемо вже рухатися далі. Так, а де пастух? Ага, ось він. Зараз він нам допоможе. Ей, друже! Не бачив військової техніки десь тут, у вас в селі? Караул! Карателі! Бендерівці! Помогіть! Спасіть! Ти що, божевільний? Я вже пам'ятаю, один такий був. Карателі. Потім у нас були проблеми. Так, треба звідси забиратися. Це сумно. Виявляється, у нас інформації більше немає. Я думав, він нам допоможе. Виходить, що не дуже. Так, ну що ж, давай тоді досліджувати тут. Так, будівель тут його ого-го. І де шукати? Де шукати? Давай подивимось на мапу. Ох, скільки. Де ж воно може бути? І тут може. Ну давай тоді, напевно, сюди спочатку обійдемося, потім вже повністю все. Будівель то море. Ну треба дивитися обережно, тут, в принципі, можуть бути десь патрулі, та й просто пости. Якщо ми знайдемо якихось, значить, ми правильно. Ну, шуміти, я сумніваюся, що вони зараз будуть посеред ночі. Як там нам розповідали місцеві мешканці. Так, тут у нас... Тут нікого. Тут нікого. Так. А там щось є. А там щось є. А ну давай подивимось. Ага. А ось і те, що нам потрібно. Як бачимо, там у нас
Любий друже, думаю, просто так вартові тут не ходять. Ну що ж, давай спробуємо якось... А от як? Спробуємо якось. Як ми тоді туди повинні пробратися, та, а? От світло. Звідси він нас помітив? Хай тобі грець. Хай тобі грець. Так, він один. Так. Все? Підходьте по одному! Так. Живий! Далі? Хто тут ще? Щось їх занадто багато. Але як мінімум нам відкрили ворота. Так, з цієї сторони немає патруля? Нікого не бачу. Там ще? Ці готові. Троє. Троє. Скільки вас тут же ж бісових дітей? О, закрийся! Закрийся! Закрийся, як його вимкнути? Проходит в эти должна начаться уже в ближайшее время. И вот хай тобі грець. Хоче закриватися. Так. А ось те, що нам потрібно. Вогне небезпечно. Схоже, це і є АЗС. Схоже, це і є те, що нам потрібно. Хай тобі грець. Є ще тут хтось, ще немає. Я думаю, що ви пробігли. Так. Дві вантажівки? Так, як би ж нам їх знищити, то? Там ще щось? Оу, три вантажівки? Я не знаю, артою... Артою це буде важко. Скільки у нас там ще? Три є, так? Три вибухівки? Ну давай спробуємо тоді вибухівочкою. Швиденько. Так, одну. Чотири навіть? Окей. Одну закладаємо сюди. Так, невже тут більше нікого немає? Що, всього троє охоронців? Серйозно? Так, ну і одненько тут. Так. Ну і треба і бачити все, як робиться, і шляхи відступу. Тому що після цього почнеться м'ясо. Так, куди ж? Ну, в принципі, стоїмо тут. Так. Прям звідси? Давай, прям звідси бабах. Вибухи і валимо звідси. Вау, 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 ви бачите, там ще один. Ще один. Так, валимо, просто валимо. Просто валимо. Хай тобі грець. Хай тобі грець. Ми трошки погано зайшли. Я думаю, в будівлі ми заховаємося. Заховаємось в будівлі. Пересидимо, перечекаємо тут усе. Ось, а далі вже підемо шукати далі. На цьому я буду прощатися. Дякую за увагу. З вами був Алекс і бувайте.